Фейсбук не виправдав довіри. Марк Цукерберг визнав, що компанія припустилася помилок, які врешті призвели до того, що особистими даними мільйонів користувачів скористалися політтехнологи. Скандал довкола найбільшої соцмережі розгорівся після розслідування діяльності британської компанії Cambridge Analytica, яка начебто за допомогою Фейсбуку намагалася вплинути на результат президентських виборів у США 2016 року. Цукерберг пообіцяв ускладнити доступ сторонніх додатків до будь-якої інформації про користувачів.